Раніше строку. Перші iPhone 8 вже вирушили до покупців. Компанія Apple почала відвантажувати клієнтам нові iPhone 8 за кілька днів до анонсованої дати 22 вересня. Про це повідомляють самі користувачі, які відстежують трекінг посилок з офіційного сайту Apple, пише Mats Rumors. При цьому сама Apple не оновила статус замовлень з Preparing for Shipment, готується до доставки, але через сервіс експрес-доставки UPS, United Parcel Service, можна відстежити шлях деяких посилок. Журналісти Mats Rumors відзначають, що пристрої iPhone 8 і 8 Plus пристроїв поставляються з Пенсільванії, в той час як деякі Apple TV 4K надходять з Китаю. Також з Китаю покупцям поставляються нові Apple Watch. Нагадаємо, офіційна дата початку доставки і продажів для iPhone 8, Apple TV 4K і Apple Watch Series 3 – 22 вересня, в п'ятницю. Раніше NV повідомляло, що 12 вересня в приміщенні нової штаб-квартири компанії Apple в Купертіно офіційно представили iPhone 8 і 8 Plus, незважаючи на гучні заяви Тіма Кука, моделі iPhone 8 і 8 Plus є не надто великим оновленням в порівнянні з iPhone 7 і 7 Plus, за матеріалами сайту News.com.